ми бачили, як був перші минути, який був захват, бо ми тут несли, а вони сюди і заходили. Перший танк пішов, потім йшли в чорному одязі люди без знаків, хто вони такі, що вони. О, з автоматами. З автоматами. Ми доповіли начальнику варти, що йде захват, мабуть. Бо ми ще не знали, хто це. Чи це наші, чи це хто, ну і що таке. Але вже потім, коли побачили їхні машини, о, то вже зрозуміли, що йде захват. Вони йшли як бандити. Як бандити. Вони хоча б повісили, щоб показали, що це Росія йде, чи ще, а вони не показували цього. Перші дні не було цього. Dokładnie przez to miasteczko 24 lutego 2022 roku wjeżdżały wojska rosyjskie, tworząc swoją militarną bazę w Czarnobylu. Było to wówczas olbrzymie zagrożenie, ale na szczęście po ponad miesiącu okupowania tych terenów Rosjanie w końcu wycofali się z Czarnobyla i całego obwodu kijowskiego, zostawiając to miejsce w bezpiecznych ukraińskich rękach. Тут була дуже критична ситуація з енергопостачанням, якого не було, працювали дизель-генератори. І дуже була критична ситуація, дійсно катастрофи. Ви розумієте, є у нас такий комплекс, який називається ХОЯТ, сховище відпрацьоване ядерного палива. І якщо б там зупинилося, не було б електричного струму, зупинилося, це була б дійсно катастрофа. Це б унеможливило не охолодження. І ненормально. Це реально катастрофа світового рівня могла статися тут. Я почув рев танка. Туди підійшов і побачив, що танки направили стволи вже на... І вже йшли переговори про здачу. Станции, чтобы боевые действия не велись, потому что ядерный объект, и, ну, обошлось мирно. Вони навіть не розуміли, де вони знаходяться, що вони тут витворяють, вони не знали, що їм тут робити. Техніку ставили де попало, в забруднених зонах. Вони заходили з сторони Білорусі, з Паришева, вони заходили зі сторони Машева і вони заходили зі сторони Білої Сороки. Отак. Тобто всі забруднені території, вони тої важкої техніки, вони пересікали. Droga prowadząca z Białorusi to właśnie tędy wjeżdżały tutaj wojska rosyjskie i wpadły na pomysł, żeby swoje okopy budować w tak zwanym czerwonym lesie, czyli w strefie silnie skażonej radioaktywnie. Територія рудого лісу найнебезпечніша. Тобто по сьогоднішній день тут заборонено знаходитися, якісь певні роботи робити. Росіяни тут копали. Вони оголяли той ґрунт, який не можна було. І всі знають, що це небезпечно може бути для їхнього здоров'я. Не тільки так одразу онкохвороби, ні, такого не буде. А з певним проміжком часу вони можуть відчувати погіршення стану здоров'я. Важка техніка, яка тут на дорозі стала, вона стояла в 4 ряди. Тобто я порахував десь біля 5 тисяч важкої техніки, включає. Танки, БТР, там, бензозаправщики, там, якісь ще такі. А сама система, автоматизована система, вона працювала. Ну, вона ж не залежить, чи є люди, чи нема людей. І вона працювала до того моменту, коли вони
або стали грабувати сервер, або виключали інтернет. Бо наш працівник в удаленому режимі питався знімати інформацію по радіаційному стану в зоні відчуження. З 24 на 25, коли ще система працювала, були, на, мені здається, на 6 пунктах були перевищені. Зайшли росіяни, десь це було після обіду, вони розставили тут буквально всюди поставили свою військову техніку, танки, взяли персонал Чорнобильської атомної станції в заручники, і сховали їх всіх з бомбосховища, не даючи можливості не телефонувати, не їсти, не пити, нічого. І такий час до пізньої ночі персонал був повністю відрізаний від зовнішнього світу. Я був 45 суток на станції. При першій ротації я, думаю, не поїхав, тому що людей дуже мало приїхало. І у мене була можливість залишитися, жена з дитином була вдома, і тому я залишився. Вийшло з 23 февраля по 9 апреля я тут був. 36 суток з ними. Мене звати Юрій. Ми чоловік і жінка, працюємо разом. Перші минути, часи, мабуть, був великий шок від цього всього. Бо ми не думали, що буде війна в Україні, але так сталося. Ми думали, що тільки Путін побразкає тим же своїм металоломом і піде, але так сталося, що 24 лютого прийшла до нас війна. 5 годин ранку це об'явив начальник зміни станції десь після 5 години, що на нас напала Росія. Це було об'явлено по радіо, щоб всі. І так ми. Ну вже потім чули, що почали летіти, гудіти самоліти, взриви десь. Це було все вже чутно, тому що Білорусія дуже близько. Перша доба була сама тяжка для всіх працівників, як морально, так і фізично. Це були дуже сильні моральні утиски для людей, сильний, дуже великий стрес. Це не унеможливлювало, абсолютно не унеможливлювало нормальну роботу працівників Чорнобильської атомної станції, тому що всі знаходились в заручниках. На станції, звісно, не була проведена ротація персоналу, і ми лишилися більше як на 20 діб тут. Самий був момент тяжкий, це коли не було зв'язку з рідними. Бо була дочка, одна в Києві, одна в Славутичі. І там взриви, і там взриви. І ми не знали, що з дочкою в Києві. І ось вони не знали, де ми, і що з нами. І це тоді дуже важко дуже було. Дуже важко було тоді. Ті перші самі дні. Кожен день зранку і ввечері самоліти летіли, це було дуже чутно. Все це було відбувалося. Самоліти кожний пів п'ятого починали злітати. І до 6 вони все время йшли чи на Київ, чи на Чернігов туди. Все время. І ракети летіли з Білорусі. Це був дуже важке питання і для керівництва вирішилось. І ми переправлялися через Дніпро на маленьких лодочках таких маленьких, на свій страх і ризик, вночі. Це було таке дуже важко це було зробити. Приїхав на зміну добровольці, приїхали персонал, які зголосилися працювати тут ще на станції, з нас замінити. Але росіяни, скажімо так, вони
Вони надіялися, що вони тут назавжди, вони тут хазяєва, і вони думали, що ну, вони робили вигляд, що це вони нам дають таку добру волю, що от, ну, дозволили нам це зробити.